Сини відомих митців презентували спільну виставку. Батько львів'янина Тараса Самотоса Іван – народний художник України і відомий скульптор. Спадкоємець творчого фаху обрав малярство. Головні герої його полотен, яким, за визнанням фахівців, притаманна особлива інтелігентність, культура кольору й оздоблення – це жінки й архітектура. Твори з цієї експозиції не нові, їх Тарас Самотос написав упродовж кількох попередніх років. До речі, окрім класичної олії, автор послуговується ще й емаллю, як самостійним матеріалом, так і поєднуючи ці техніки. Які професійні надбання зі щирістю, хоча сам щодо власних доробків вельми критичний. Тих помилок повно, але я не плачу. Не плачу. Я взагалі рік вже не малюю, так? Бо взагалі вважаю і дивуюся, що я тут роблю, коли є війна. Кольорова стриманість робіт Тараса Самотоса контрастує з яскравими полотнами його колеги. Син видатного представника Галицької школи живопису Володимира Патика Остап визначився із власним шляхом у малярстві. В балансуванні між філософською творчістю, що спонукає замислитись, та емоційною, котра апелює до підсвідомого, автор схиляється до останньої. Каже, роботу не можна вигадати. Щоб дарувати людям добро та позитив, її потрібно відчути і пережити. Тут представив доробки різних періодів – натюрморти, пейзажі та композиції, створені на основі народних писанок. Завжди мистецтво мусить бути національне. Я використовую тільки національні якісь елементи. Вивчаючи національне мистецтво, я поєдную ті кольори, ті елементи, які діють на підсвідомість більше. Але все одно це не є формальні речі, які є без національності. Вони завжди видно, що це є роблено українським художником. Це другий візит Остапа Патика до Івано-Франківська. Попередній ще в 1989-му в якості керівника вертепу був вельми екстремальним, пригадує митець. Адже на той час Коляда з націоналістичним забарвленням була під забороною. Із облмуздрамтеатру, в якому її презентували, львів'янам довелося поспіхом накивати п'ятами.